Чекай, Танька, ти мені перед Паскою свиню різати допомагала? Помагала. Ну от, ответка тобі. Та ти взяв гроші, щоб сюди приїхати, ти ответка. Так в мене є спонсор. Який спонсор? Спонсор мого приїзду в Трускавець – Збройні Сили України. Збройні Сили України, поки завдяки їм ми маємо можливість збиратися на отакі от концерти. Збройні Сили України збирають росіян на концерт Кобзона. Нічого собі, ще щось маєш? Ще й пісня. Ну давай. Пісня, яка присвячується трошки менше, ніж 200 тисяч мертвих окупантів. Захотілося Русі взять Київ за три дні, героями потому вернутися додому, додому, додому. Ех, не чекали орки облому, летять пакети додому, а в них москалі, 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 чечени, калмики, буряти, вишні, черешні, сливки. Буде чим удобряти, прийшов. Боже, Володька, це єдиний випадок в житті, коли ти мене не позориш. О, попрошу, попрошу. Хто хоче, щоб ці цифри були більші, дайте шуму! І так воно в морському не вірі піде лупі. Поїхали! Друзі, ми раді зустрічі з вами. Про сім'ю і про маршрутки, в які п'яток, інстаграм, зірок, номери життя,